Можна і треба говорити про головне. Те, що під СІЗО сьогодні, або вчора, або завтра буде, немає жодного серйозного стосунку до того, що має відбутися як покарання і справедливий суд і над Януковичем, і головне над іншими організаторами, його поплічниками. Оскільки такого суду немає до цього часу, немає навіть пред'явленого обвинувачення, то ми можемо скільки завгодно зараз дурити голову собі і людям і розповідати, що потрібні беркутівці. Я в прямому ефірі говорю, що з квітня 2014 року всі ці беркутівці, сидить перед вами людина, які розшукали, заарештували і привезли в суд. 2 роки вони нікому не були потрібні. А я, Сергій, можу навіть пояснити, і ви ж зі мною були на Майдані чому? Та тому, що має держава, ми, наважитись і президент, і керівники правоохоронних органів, і вийти з державним обвинуваченням. Кому? Януковичу, а не тільки беркутівцям. Кому? Захарченку, а не тільки МВС. Кому? Якименку, як з керівнику СБУ. Бо саме вони, як злочинна організація, застосували спецслужби, внутрішні справи, спецпідрозділи проти власних громадян. Це і є суттю і першим злочином, який, власне, був вчинений тоді режимом просто проти власних громадян. А зараз розігравати, як кажуть, той пікет чи не інший, не має жодного відношення до суті справи і до покарання.